П'ятий раунд програми «Бібліоміст» закінчився, і у Рівненській області 12 бібліотек-переможців. Серед них – із Березнівського району. Комп'ютеризацією займаються ще з 2001-го. Брали участь у міжнародних американських та канадських програмах. В останні два роки долучились до «Бібліомосту». Ми маємо отримати до кінця року 30 комп'ютерів взагалі на систему. Тобто 20 комп'ютерів – це від програми «Бібліоміст» і 10 нам дає районна наша влада. Проєкт передбачає не лише забезпечення комп'ютерами, а навчання роботі з новітніми технологіями, вільний доступ до мережі інтернет та популяризує книгозбірні. Успішна реалізація проєкту на Україні і Рівненщині, зокрема, за словами директора, результат партнерської роботи. По-перше, ми знайшли спосіб, як заощадити кошти і при цьому закупити більшу кількість техніки. І по-друге, ми знайшли місцевих партнерів, які спроможні профінансувати закупівлю техніки самі. Обов'язковою умовою для участі в програмі було залучення партнерського фінансування з боку місцевої влади. У Рівненській області виділили понад 86 тисяч гривень. В результаті свою техніку отримують бібліотеки Березнівського, Дубровицького та Володимирецького районів. Це приємно, що вдалося знайти по області велику кількість однодумців, які розуміють, які думають так само і вважають, що впровадження таких інноваційних інформаційних технологій, навіть в найвіддаленіших населених пунктах, це вже вимога часу. За рік проект «Бібліоміст» закінчиться, та організатори вже зараз мають надію, що робота над реорганізацією українських бібліотек не зупиниться. Діана Білоконко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.